Два новенькі сквери відкрили у Кам'янському. Обидва – у дворах багатоповерхівок по вулиці Матросова та Васильківській. Раніше там були пустирі, тепер же комфортні зони відпочинку. На відкритті скверів побували й журналісти відкритого. Новенькі альтанки, гойдалки та лави так облаштували ділянку у дворі на вулиці Васильівській. Місцеві кажуть, у цьому районі обмаль дитмайданчиків. Тож тут гулятимуть не лише дітлахи з навколишніх будинків, а й вихованці дитсадка «Жар-птиця», що розташований неподалік. На території цього містечка ДДТЦ, яке трошки таке, воно як відділене від міста, тому для нас це дуже важливо і для нас це дуже цінно. Дітям хочеться після садочка погуляти ще з батьками, які мають можливість посидіти, які мають можливість спостерігати за своїми дітьми. На честь відкриття скверу для дітлахів влаштували свято, пригощали цукерками та розважали танцями. Жодної згадки про те, що раніше тут був пустир і у сквері на вулиці Матросова. Тут уклали нові доріжки та облаштували зону дитячого дозвілля, а клумби та дерева оздобили квітами. Вже встиг випробувати новенький майданчик і маленький Сашко. Його бабуся, пані Надія, ділиться. Онуку тут усе до вподоби. Любить кататися, любить спускатися там, скаче, любить тут грати. Все любить. На відкриття нового скверу зібралися дітлахи чи не з усіх навколишніх багатоповерхівок. Їх розважали аніматори, проводили конкурси та влаштовували танці. Не забули й про солодке. Дякую за мороженое. Обидва сквери облаштували коштом бюджету Кам'янського. Витратили 600 тисяч гривень. Роботи почали ще півроку тому. Завершити будівництво раніше завадила погода. В цьому році у нас також в планах відкрити сквер по вулиці Ухтомського на соцгороді і також закінчити реконструкцію Лівобережного парку. Ми все робимо для того, щоб створити жителям нашого міста, контори дуже багато і тяжело працюють, комфортні умови, як для дорослих, так і для дітей, так і для жителів, які вже в даний момент знаходяться на заслуженому відпочинку. Загалом у Кам'янському за останній рік осучаснили понад два десятки парків і скверів. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».